Тренер із медіаграмотності Михайло Цьомик кілька років тому долучився до міжнародної програми, в рамках якої навчав молодь відрізняти правдиву інформацію від фальшивої. Він переконаний, щоб діти були готові аналізувати масу інформації, яка надходить з різних джерел, медіаграмотність варто ввести у всіх школах. Як на мене, це обов'язковий курс для вивчення і в школах, і, можливо, поглиблено потім ще в університетах або інших навчальних закладах. Так? В світі, в принципі, впродовж останніх кількох років це вже стало усталеною практикою. Навіть не виникає питання, чи потрібно, чи ні, тому що, я думаю, ті західні, особливо суспільства, розуміють всю важливість, аби наша молодь, які потім будуть керувати країною, відповідно, вміла в інформаційному цьому потоці не загубитися, відділити правду від маніпуляції і, в принципі, керуватися потім цими доброю інформацією, добрими новинами. Учні Тернопільського правового ліцею вивчають медіаграмотність впродовж кількох місяців. Цей курс ввели як факультатив. Діти розповідають, що на заняттях їм пояснюють правила безпеки в інтернеті. У нас проводилось дуже багато виховних робіт, розказували нам про це більше. Одна з яких мені дуже запам'яталася, це про безпеку в інтернеті. Я дізналася багато нового, дізналася, як правильно користуватися корисною інформацією. Я дуже багато чого навчилася, тому що у нашій школі відбуваються дуже часто різні цікаві заходи. Наприклад, як останній раз був бал медіаграмотності, були різні квести і, звичайно, були різноманітні виховні години. Шестикласниця Аня Чеканівська каже, предмет цікавий. Тепер дівчина знає, що робити, отримавши повідомлення від незнайомої людини. Коли я отримала повідомлення від незнайомої людини, і вона просить перейти по тому посиланні або ще щось зробити, то не варто це, тому що це може бути якась шкідлива інформація, яка може загрожувати твоєму життю, життю твоїх близьких, і потім можуть бути непоправні речі. У вересні цього року медіаграмотність ведуть у 12 школах Тернополя, а вже у березні розпочнуть підготовку вчителів. Цей проєкт розрахований до на рік, і його організаторами є Міністерство освіти та науки, посольство Сполучених Штатів в Україні і також Міністерство зовнішніх справ Великобританії. Власне, чому це необхідно? Це необхідно для того, щоб ми ефективно протидіяли доволі серйозній складовій гібридної війни. Бо гібридна війна, вона якраз полягає в поєднанні, в комбінуванні різних елементів. Тобто є мілітарна складова, а є інформаційна складова. Згодом предмет планують ввести у всіх навчальних закладах області. Соломія Струс, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.